Символ Парижа поблизу Запоріжжя. 14 лютого в парку селища Кушугум відкрили алею закоханих, прикрасою якої стала копія Ейфелевої вежі. Кушугумська інсталяція висотою у 7,5 метрів. Біля неї також встановили яскраво червоні серця. Це просто прекрасно. Розбитий парк. І він має облагораджуватися, щоб сюди йшли люди, віддихати, любити, зустрічатися. І сьогодні іменно встановлення цієї башенки Париж, мабуть, дасть початок того, що це буде алея любви. Вся композиція підсвічується у темний час доби. Під час відкриття у небо символічно запустили ліхтарики у формі серця. Нові архітектурні прикраси одразу стали улюбленою фотозоною для місцевих. Адже тепер тут є свій найромантичніший куточок. Отлично, красота вообще для нашего поселка, это очень надо, чтобы было что-то вот такое для молодежи интересное, новое, необычное. Красота!